Добрый день, читатели «Комсомольской правды» в Украине. Сегодня у нас в гостях эксперт по вопросам энергетики, член коллегии Госагентства по энергосбережению и энергоэффективности Мария Яковлева. Здравствуйте, Мария. Добрый день. Тема нашей конференции, собственно, новые тарифы на ЖКХ и как нам, украинцам, выжить в этих непростых условиях. Чудова тема, актуальна на сегодняшний день. Актуальна, я бы сказала, что бежит чудово. Зараз хвилинку, ой-ой-ой. Перше питання від Ольги. Добрий день. Помню, до подорожання електричества було гораздо вигідніше пользуватися бойлером, ніж центральним водоснабженням. Якщо підсчети з нинішніми тарифами на гарячу воду, вигідно ли встановлювати бойлер чи виходить одне на одне? Ні, одне на одне не може виходити. Електроенергія здорожчала на 25%. Ми робили розрахунок ще за старих цін, коли до подорожчання вересневого. Різниця, якщо ви підігріваєте воду завдяки електричному бойлеру або користуєтеся центральним водопостачанням гарячим, була в 3,5 рази. Тобто 25% здорожчання на електроенергію воно не забере. Тобто різниця, ну, щонайменше, на 3,3 рази залишиться. Угу. Тобто навіть ці нові норми, коли свише 100 кВт вже начисляють повищеною сумою. Так, так. І у нас є ситуація стосовно 100 кВт. Ми маємо надію, що вона зміниться. Угу. Буду мати таку велику надію, що депутати Верховної Ради не тільки заслухають звіт робочої групи щодо обґрунтованості тарифів, але й вони поставлять його на голосування і проголосують. Коли він буде проголосований, в звіті написано, що 100 кВт – це норма не на одне домогосподарство, а на одну особу. Тому на одне домогосподарство ця норма повинна бути 250-270 кВт. Це за найнижчою ціною. І ще є один момент, на який повинен змінитися. Це будинки обладнані електроплитами і не обладнані. Тобто повинна бути диференціація цін, бо споживання електроенергії досить різне. А коли нам чекати, чи приймуть вони це? Ну, вони тиждень тому його заслухали. По процедурі вони мають його поставити і проголосувати, бо там не тільки довідома інформація, там багато інформації, яка потребує термінових змін і коригування. Тому будемо надіятися, що на цьому пленарному тижні вони його проголосують. Надежда Николаевна, большой вопрос у нас тут. Меня же у моего дома по проспекту Маяковского 35 постоянно обманывает Киевгаз. Платежки за май всем насчитали лишних около 70 гривен. После каждой платежки лишних 2 копейки, и так по каждой квартире. Дозвониться на горячую линию нереально. Мало того, что счетчики компании не устанавливают, так еще хоть чуток мудурит пользователей в платежках. Что делать в такой ситуации? И насчет установки счетчиков газа в квартиру. Компания их ставить, судя по всему, не собирается. Нужно ли устанавливать их самостоятельно? Ведь этот процесс довольно-таки дорогостоящий. Ну, перше хочу сказати, чому ми маємо таку проблему. Це проблема, тому що Київгаз, він монополіст. І його дочірня компанія, хоча з 1 липня Київгаз не має права постачати газ населенню, але він створив свою дочірню компанію, яка отримала ліцензію, і вона саме постачає газ сьогодні населенню. Проконтролювати монополіста дуже складно і вплинути на його рішення дуже складно. Ну, тому саме і повинна, щоб відбулася реформа. Практично ми пропонуємо, є громадська організація, яка сьогодні займається проблемами споживачів, це союз учасників лібералізації газового ринку. Ну, от конкретно цій пані я раджу через вашу редакцію звернутися, і ця громадська організація вам допоможе вирішити питання, по-перше, вірності рахунків. По-друге, встановлення лічильників, бо на сьогоднішній день ще є програма безкоштовного встановлення лічильників, і тому мусимо всі разом вимагати, щоб це відбулося. Взагалі, для того держава, замість того, щоб збільшувати фонд субсидування,
які вони анонсували на наступний рік з 24,5 мільярдів збільшити до 40, раджемо ці кошти краще використати, от встановити безкоштовно всім абонентам лічильники. І тоді це і енергоефективно, і зразу зменшиться споживання, бо буде реальним ним, і люди відчують зразу турботу своєї держави за них. А чому Київгаз запретили поставити газ населенню? Йому не запретили. З 1 липня він повинен ним займатися тільки транспортуванням. Він поєднував у собі два види діяльності – транспортування і постачання. За законом він повинен розділитися, мав ще з 1 січня. Трошки відтермінували, і це розділення відбулося з 1 липня. Але це таке розділення в лапках, тому що це його 100% дочірня компанія, яка постачає газ. Тобто, насправді, розділення не відбулося, види діяльності не розділилися, компанія мала, як мала два види діяльності, так вони і залишилися. Тобто, монополія не скасована. У нас тут буде ще вопрос на монополії. Далі вопрос від Ольги Ніколаївни. На яких бытових приборах можна зекономити електроенергію більше всього? Ну, якщо ми подивимося наші побутові прилади, ми побачимо, що перший прилад – це електроплита. Це електроплита, наша духовка, якщо вона є електричною. Далі йде праска, бойлер. Тобто, ну, використання, ми ж розуміємо, що ми можемо готувати, мабуть, там у дворі на дровах, але в багатоповерхівках це трошки складно. Но, радимо всім заощаджувати яким чином. Но, вимикати світло, якщо ви не знаходитесь в приміщенні, встановлювати, якщо це не дуже зручно, світодіоди, які будуть автоматично там за певний період просто самостійно виключати це світло в приміщення. В оселях побутових це також дуже зручно, сама особисто цим користуюся, всім раджу це робити. Стосовно електроплити, ми тут заручники 100% держави, тобто це держава повинна врівноважити ціну, не щоб ми могли сплачувати, якщо ми готуємо на електроплиті, воно не дуже повинно відрізнятися від газової плити. Це саме сам побутовий споживач не зможе на це вплинути. Може впливати на, якщо виходити, вимикати все світло, виймати всі вимикачі з розеток, тобто, ну, такі, скажімо, дуже прості речі, ну, практично і все. Такого більш заощадження нема. На жаль, всі наші сьогоднішні перетворення, вони не лежать у площині побутового споживача, вони лежать в площині держави. Когда-то у знакомых установили вот этот двухфазный счетчик, и она раньше, если раньше просто был выключен телевизор, то теперь начала выключать его из розетки. То есть говорит, так намного дешевле получается. Неужели вот просто розетка столько электричества ценит? Ну, це не, це не набагато дешевше, воно буде дешевше. Ну, думаю, що якщо така середня родина, десь 3-4 особи, да, якщо ми будемо кожного дня витягувати штепселі з розетки, у всіх наших побутових приладах це нам, ну, надасть економію, ну, до 10% максимум. Тобто більше це не буде. Двохфазний, він дуже, ну, скажімо, дуже ефективний в тому сенсі, що ви можете принести деякі приготування їжі або на дуже на великий ранок, тобто це на 5 годину ранку, бо ми знаємо, що термін діє з 23 до 6 години, або на дуже пізній вечір, якщо ми готуємо запізно. Прання дуже зручно, використання пральної машинки ми можемо, і це буде в 2 рази дешевше. Ну, якщо у вас є сушильна машинка, посудомийка, духовка, тобто отакі витрати в нічний час, вони будуть суттєвими. Оце може вам надати економію, ну, навіть до 20% місячному. Ну, кстати, вопрос про двухфазные счетчики. Максим Максимович, помогает ли он сэкономить? Мои соседи, которые его установили, говорят, что нет, потому что дневные тарифы у него выше, чем обычные тарифы. У побутового споживача вищий тариф?
в дневное время выше, чем у обычного, если обычный счетчик. Дневной тариф выше, ні, а ночной ниже. Ні, тут є, я зрозуміла, тут є якась помилка, тому що в нас нема диференціації. Щоденний тариф – це такий тариф, як для всіх, якщо ви не маєте двофазного лічильника. А нічний тариф, він сьогодні на 50% дешевший. Угу. То есть тариф одинаковый, как дневной, одинаковый как для тех и для тех счетчиков, так, а ночью можно, есть возможность сэкономить. Так, так. Хорошо, а как двухфазный счетчик установить? У многих стоят старые какие-то энерговские счетчики, да? Это нужно подавать заявку, либо самому его ставить? Ну, конечно, Киевэнерго на сегодняшний день, они самостоятельно заменяют лічильники. Тобто вам треба звернутися з заявою, з'ясувати, чи потрібно давати заяву саме на заміну лічильнику, бо це вони роблять ще самостійно. В деяких будинках вони навіть там за 2 роки вже 2 рази змінили лічильники. Тобто вони повинні в першу чергу змінити, а в другу чергу встановити для вас двохфазний тариф. Дякую. Артур пишет нам далее. Раньше в домах с электроплитами и в домах с газовыми плитами была разная тарификация на электричество, теперь одинаковая. Что можно посоветовать сейчас для экономики хозяйкам с электроплитами? Ну, на жаль, все господині с электроплитами заручники. Це повинна держава розуміти, що якщо людина в багатоповерхівці, вона не має змоги змінити енергоносій, то ціни на такі енергоносії повинні бути зважені і приблизно рівними. Тобто приготування їжі, воно повинно на різних енергоносіях бути рівним. Ну, як-то зовсім несправедливо ось ця уравнівка, електропліти і газові плити. Взагалі скасована диференціація по електроенергії. Ми всі знаємо, що в нас була диференціація з плитами, будинки з плитами і без плит. Скасована диференціація по газу в залежності від обсягу, річного обсягу споживання. І я думаю, що це зроблено свідомо, щоб багато речей закрити від споживачів. Насправді, якщо б держава хотіла робити реформи, то вона б робила ще більш досконалішу градацію, враховуючи практично там новий житловий фонд, старий житловий фонд, яка родина, які особливості. Тобто це говорить, що це дійсно держава зацікавлена в реформуванні. Коли все скидається в одну велику купу і нічого не розбирається, чи вам один єдиний поріг, незалежно від того, чи є у вас електроплита, чи немає такої електроплити, один єдиний поріг по газу, тобто всім 200 пільгових метрів кубічних, які ні до чого взагалі не можна пристосуватися, бо, як говорить наше населення, не один котел на сьогоднішній день в Україні не споживає 200 метрів кубічних в опалювальний сезон. І він споживає значно більше. Тобто, і багатим, і бідним, і тим, хто потребує цієї допомоги, і тим, хто взагалі не потребує, зробили якісь незрозумілі умови. Тобто, скажімо, підрівняли під одне і говорять, що ми проводимо реформу. Це не реформа. Марія спрашивает, слышала, що на холодильнике можна зекономити, якщо не ставити його возле батареї і плити. Правда ли це? Так, да, це правда. Це правда, всі виробники холодильного обладнання радять ставити холодильники подальше від електронагріваючих приладів, для того, щоб він реагує на температуру фреону, тобто він починає витрачати більше електроенергії, щоб відпрацювати свою звичайну роботу. Це правда, дійсно. Это касается только холодильника или еще какие-то приборы совмещаются, не совмещаются? Нет, это только стосуется холодильного обладнання. Так, Станислав спрашивает, пишет, что энергосберегающая техника потребляет вдвое меньше электроэнергии, чем обычная. Правда ли это и насколько вдвое меньше? Да, це правда. У нас є класи енерговитрат, і коли ви купуєте побутову техніку, ви завжди бачите такі яскраві, або жовті, або зелені написи на побутовій техніці, вони на наклеєчках таких зроблені, там А,
чи А плюс, чи А2 плюси, чи 3 плюси, може Б бути. Від А до G в нас є класи енерговитратності. Ну, на пральних машинках це А, чи А плюс, чи А плюс 1, А плюс 2, плюс 3. Дійсно, енерговитрати практично вдвоє скорочені. Ні, але така техніка трошки дорожче коштує. Ну, на фоні практичного збільшення щоквартального чи щорічного збільшення ціни на електроенергію, це буде вигідно. Можна обращати внимание на наклейки. А есть разница А или 2А, это какая больше? Да, там есть разница, но практично 20-25%. Тобто кожний плюсик це відмінність по енерговитратності 20-25%. Це офіційна інформація, ви можете зайти в інтернет, написати таблицю енерговитрат побутових приладів, запитатись у консультантів в магазинах, вони вам з задоволенням цю таблицю покажуть і покажуть, наскільки буде скорочена на такому приладі ваші енерговитрати. Дякую. От Инги вопрос. Мама живет в селе, дом у нас теплый, стены толстые, но судя по прошлогодним показаниям счетчика, платить за этот дом придется около 1200 гривен за газ. При пенсии 1200 гривен. Субсидия не вариант, за 150 гривен никто не будет позориться. Кроме того, в селе субсидии никто до сих пор не получил, требуют информации о паях, земле и так далее. Что делать в таком случае? Переходить на дрова? Так с такими темпами все посадки в лесах вырубят. На электричестве тоже недешево греться. Одне питання і практично діагноз нашої державної системи перетворення. Ну, почнемо, мабуть, з субсидій. Да, дійсно, все населення, яке сьогодні проживає в індивідуальних приватних будинках, в сільській місцевості, вони знаходяться в такому наджахливому стані. Мається на увазі, що в положенні про отримання субсидій і не було враховано. Було просто записали, що якщо людина має своє господарство, то їй вже субсидія їй не потрібна. Тобто вона не має права отримати таку субсидію. І на сьогоднішній день такого виправлення не стало. Тобто, якщо людина, ну практично кожна сільська людина має якісь кори, гусок своїх, там є в неї якісь земельні паї. То вже друге питання, чи може вона їх використовувати, може вона їх засіяти самостійно, а якщо це людина похилого віку, вона не може їх засівати. І ніхто на сьогоднішній день не взяв в оренду, і доходів вона ніяких не отримала. Такі речі не були, на жаль, враховані при переліку надання субсидій. Це перша проблема. Друга проблема, якщо людина, наприклад, даже в сільській місцевості, от вдалося їй якимось там дивом отримати субсидію, що вона має? В неї, ну практично, у нас в сільській місцевості, ну практично 80% це старий житловий фонд, не енергозберігаючий. Да, стіни товсті, але й надвеликі енерговтрати. Треба було б там замінити вікна, замінити двері, полагодити дах, утеплити стіни. Людина, яка проживає, навіть якщо живе там, вони вдвох живуть, або якщо вона одна живе похилого віку на свою пенсію, вона такого зробити самостійно не може. Сьогодні держава пропонує програму. Візьміть, будь ласка, кредит, і це все можна зробити. Але яким чином людина на пенсії може це сплачувати? Тобто ми розуміємо, що їй не вистачає грошей на найнеобхідніше, ніж не те, щоб покривати потім, а тим паче, щоб взяти кредит і покривати потім ці витрати. Ще раз хочу сказати, що держава для таких людей, от саме тому, і якби була диференціація по споживачам, і така б категорія була відділена, це категорія найбільш вразливих споживачів, які сьогодні не мають можливості заробляти гроші. Вони можуть тільки отримувати ті гроші, які сьогодні надає їм держава. І для таких споживачів треба було б зробити взагалі якісь окремі підходи і окрему програму. А саме, я думаю, що треба їм було
держава безкоштовно зробити такі заходи щодо енергозбереження, замінити котельне обладнання, при цьому подивитися, наскільки, якщо держава прогнозує подальше зростання ціни на газ для побутових споживачів, вона повинна була б для такої категорії прорахувати, наскільки вигідно залишати саме газове обладнання. Може б треба було замінити не на електричне, а на твердопаливне. Подивитися, наскільки достатньо буде такої сировини, наскільки людина буде спроможна його замовити, доставити для себе і оплатити. Тобто це задача насправді держави – захист вразливих категорій споживачів. Ми на сьогоднішній день взагалі з вами про це не чуємо. Якісь речі робляться, але вони більш підходять для працюючого населення, яке може себе захистити. Тобто воно тоді може прийти і взяти кредит, воно розуміє, що воно, люди мають роботу, зможуть сплатити той кредит. А ті, хто не працюють, ті, хто отримують надмаленьку пенсію мінімальну, яким чином держава пропонує їх захистити? От такі питання не вирішені, тому ця шановна пані і задає таке питання. Що можна зробити? На жаль, можна зробити, але для цього треба, щоб держава зробила зміни. І була така влада, яка б ці зміни запровадила. Приготовленная котлета тоже надо его установить, купить, подключить. Столько люди вложили денег в это газовое отопление, потому что в селе провести газ – это очень дешевое удовольствие. А тут уже говорят, что все, газ уже дорого, ставьте твердотопленные котлы. Через 3 года у нас опять что-то меняется, меняйте место твердотопленных котлов на какие-то другие котлы. Это как замкнутый круг какой-то. Это говорит, что немає системного підходу. Це говорить, що немає державного підходу до населення, яке на сьогоднішній день знаходиться в край складному стані. Це говорить про те, коли ми вже чуємо, які сьогодні йдуть виступи, що наші ціни побутові на енергоносії не відповідають європейському рівню. Але хочу наголосити, наші доходи також не відповідають європейському рівню. І нічого не робиться з того, щоб вони почали зростати. А тільки йде, люди тільки на сьогоднішній день втрачають гроші, втрачають роботу. І держава взагалі нічого на сьогоднішній день не робить, щоб економіка хоч якимось чином хоч зупинилася від падіння. Я вже не говорю про те, щоб вона зростала, щоб вона хоча б зупинилася.